Всіх друзі, вітаю. Сьогодні в нас 17 серпня 2023 року. Центральна Україна, Полтавська область, місто Кременчук. Оце в мене довгоочікуване сигнальне подоношення. Чому довгоочікуване? Оце з третьої спроби тільки попав мені цей сорт. Сорт називається Crimson Glow. Перший раз купував цей сорт, чекав по доношення, вийшов Ruby Crunch. Ну, думаю, ладно, бува. Другий раз замовив у іншого хлопця, хто займається плодово-ягідними. Прислав, посадив, бляха, знову сигнальне подоношення Ruby Crunch. Та йолки-палки, думаю, ну що це таке? Думаю, ладно, хрен з ним, з тим сортом. Гратися, чекати толку. Потім хлопець один каже, що в мене є 100%. Ну, кажу, давай висилай, попробуємо. Так, оце дійсно Crimson Glow. Це в нас американська селекція. Сорт середньо-пізнього терміну достигання. Зараз, якщо цікаво, я покажу, як виглядає на цей час Ruby Crunch. Бо в мене, я з першого дерева, коли не знав, що в мене ще пересорт непровірений був, то продавав Crimson Glow. Хто в мене брав, то 100% Ruby Crunch отримав. Не цей сорт. Бо в Україні, бачу, щось багато дуже ходять пересортів. То там, то там, то там. Ну, капець просто. Зараз підійду, покажу Ruby Crunch, як виглядає. У цього сорта така м'якуш червона. І у Ruby Crunch теж м'якуш червона, але він набагато пізніше. Цей вже повністю встиглий на цей час, а Ruby Crunch зараз тільки-тільки починає набирати окрас. От давайте, і бачите, тут не бачу я носика такого, як у Ruby Crunch. Ось. Зараз зрівняємо. Кому цікаво. Так, ось як виглядає Ruby Crunch на цей час. У нього, бачите, і форма інша. Ось він такий з носиком. Він ще зелений-зелений, як дуб. У нього навіть, напевно, ще м'якуш білого кольору. Так що, ось так. Ні, нагрузка на Ruby Crunch дуже класна. Зараз покажу. Навіть гілку зламало. Це на землі лежить, але не зломана. Так, а ось тут сьогодні приїхав, бачу, біда. Ось гілочка лягла. Тут дуже багато плодів було. Я не нормував. Ось давайте звідси я і зірву. Просто побачимо ці. О, ось так. Зрівняємо по вигляду. Ось Ruby Crunch і Crimson Glow зараз. Він ще повністю зелений. Збір плодів десь кінець вересня, початок жовтня. Так, підійшли знову до дерева Crimson Glow. Ось. А ось Ruby Crunch, який вигляд. Такі, як помідори. Зовсім різні. Оце якби не було пересорту, не залетав би пересорт до мене, то Crimson Glow було б таке здоровезне дерево і так же само обліплене, як Ruby Crunch. Так, ну що, давайте зірвемо. Отам плоди чорні зовсім стиглі. Ось який вигляд. Коли натреш, такі в крапочку, в краплинку. Так. Оце взагалі м'який-м'який. А тримається гарно. Не один плод не упав. Оце як 4 зав'язалось. Але оці м'які зовсім. Так, перестиглі трохи. А оці два нормальні. О, ану. Ой, запах який класний. Чудовий, просто чудовий запах. Crimson Glow. Ну що, пішли дегустувати? Так, давайте побачимо, яка вага. Так, Crimson Glow. 78. 75. У цього сорту вага повинна бути, коли дерево війде в повне подоношення, десь 100 грамів. Так, оце два маленьких. Вони зовсім м'якенькі, стиглі. Так, 50. Ну, а це Ruby Crunch на цей час. Він зелений, як дуб.
Ну, розмір в нього вже 116. 113. А до жовтня буде всі 150. Так, давайте зараз розріжемо, побачимо, що всередині. Ось коли натираєш, ось отакий вигляд. Так. М'якуш червоного кольору. Ось отака. Так, і давайте один перестигший. О. Соку просто капець. Ось отакий вигляд. Так, давайте зараз промірюємо цукор. Так. Так, 16 чи 17 навіть. Непогано. І давайте у перестиглого цікаво, що покаже. Так. Те саме, 16. Так. Ну а тепер давайте попробуємо на смак. Так, це перестигший, а це, напевно, тоді, коли треба знімати на дозарювання. Пробуємо. Солодкий смак є, невеличка кислинка, приємний слоновий аромат. Дуже збалансований, класний смак. Так, і хочу ось такий попробувати, перестигший. Ти що таке? Смачна така слива. І ще щось нагадує. Не можу зрозуміти. Кісточка не відділяється зовсім. Цей плод по враженнях перестиглий дуже солодкий. Набагато солодший, ніж у цей. Ну, смак дуже класний. Кислинки зовсім нема. Оце якщо оцей покласти на дозарювання, він полежить десь 3-5 днів. Я думаю, що він буде теж дуже-дуже солодкий. Це солодка слива. Зараз ось я розрізав, ще технічна зрілість. Вона ще тверда, але це зараз її тільки треба рвати і перевозити. А поки вона доїде до магазину або до базару, день-два, і вона дойде. Так що, отака невеличка характеристика сорту за перше подоношення сигнальним. Кому було цікаво, ставте, будь ласка, вподобайки. Це дуже допомагає моєму каналу у розвитку. Так, всім гарного дня, до побачення.